Анна Ганджул, позаштатний радник міського голови, керівник проєктів комунальної установи Агенція розвитку Миколаєва. Полюбляє ранкові пробіжки, мандрувати, читати книжки, а у вільний час пише картини. Доброго ранку. Доброго ранку. Я так розумію, що ранок розпочався з ранкової пробіжки. Так, так. Бадьора вже. Дуже бадьора. Тобто зарядку вже не потрібно тобі робити. Ні, вже все добре. Що ж, Аню, розказуй, як настрій, розказуй, як справа. Ми знаємо, що завтра дуже велика справа в тебе чекає. Так, так. Насправді ця велика і чудова справа чекає не тільки на мене, а й на весь Миколаїв, тому що дійсно завтра в нас проходить дуже важлива подія. Це саме конкурс соціальної реклами, який є вже всеукраїнським і який відбувається вперше. Взагалі в Україні, і він буде проходити саме в місті Миколаєві, в концерт-холі «Юність». І родзинкою цього заходу є те, що це саме конкурс соціальної реклами, в якому змагатимуться учнівська молодь. Тобто це наші школярі, і тематика в нас також не проста, тому що це тематика збереження навколишнього середовища, і, звісно, також наша програма сортування відходів, проведення різноманітних екологічних акцій. Оце все буде висвітлено на нашому конкурсі соціальної реклами. Чи всі школярі миколаївські, власне, я маю на увазі, долучилися до цього конкурсу? Майже всі. Я не можу сказати, що всі. Звісно, є декілька виключень, але на даний момент в нас прийняло участь близько 150 шкіл з усієї України. Ого, це дійсно велика цифра? Масштабно. Так, так, так. А хто є організатором, чия ця ідея була організувати такий ось проект? Так, організатором є міжнародний рух School Recycling, також всеукраїнська організація Let's Do It Ukraine, ну і, звісно, комунальна установа Агенція розвитку Миколаєва, це є головними організаторами заходу, ну і, звісно, в нас є партнери, це управління освіти, тому що, звичайно, це робота зі школами, зі школярами, і тут вони є дійсно нашими головними партнерами в цьому напрямку. Ну і також ми маємо гарні призи від нашого партнера компанії PepsiCo, тому всі будуть дуже смачно нагодовані, ну і звісно переможці отримують сертифікати грошові для того, щоб їх використовувати на розвиток своїх проєктів у школах, ну і дійсно розвивати кожен своє місто, ну і звісно в цілому нашу країну. Що ж мали зробити школярі? В нас є дві такі номінації. Перша номінація – це постер, і друга номінація – це відео. Відео в нас до однієї хвилини, тому ми сподіваємось також на підтримку медіа для того, щоб ці ролики соціальної реклами були також у різних на різних телеканалах, на різних там виданнях, для того, щоб дійсно більшість України змогла побачити ці напрацювання наших дітей. Ну і, звісно, їх можна використовувати для того, щоб людям доносити важливість екологічних питань. А яка тематика? Чи об'єднує щось ці роботи, крім, звісно, того, що вони пов'язані з екологією? Маю на увазі і постери, і відео. Так, так. Ну, насправді це ця тематика, вона, по-перше, об'єднує. В нас є три підтематики в екології, так. Це дійсно і екологічна активність, це є сортування відходів, це є World Cleanup Day, який ми також активно приймаємо кожного року у нашому місті, ну і взагалі вся Україна. Тому в нас є декілька тематик на цю підтему, скажімо так, у нашому конкурсі. А як школярі сприйняли цю ініціативу, чи активно долучалися до конкурсу, чи все ж таки потрібно було трошки палки? Ну, насправді є такі, що з першого дня, коли вже можна було подавати заявку, вони вже в нас активізувалися, подавали заявки. Є, звісно, і ті, які і в останній день там телефонували. По-студентськи так вже підійшли так, до роботи. Так. Діагноз студента він вічний. Так, звісно. Я думаю, що це дійсно вічний діагноз. А чи є роботи, які ось особисто тебе вразили на ось найбільше таке «Вау! Оце зробили школярі?» Є. Є. Насправді є. Не можу розкривати всі карти. Інтрига. Це буде інтрига, тому що вже завтра, я думаю, що наші глядачі у концерт-холі «Юність» саме
850 осіб це все побачить наживо. Ну і звісно, я сподіваюся, що наші медіаресурси Миколаєва та України також. А хто ж запрошений, щоб подивитись, хто має це побачити? Це звичайні миколаївці, чи так само це будуть школярі інші, це більші школярі, це і команди, звісно, які подавали свої роботи, тому що я думаю, що їм буде дуже приємно побачити свої роботи на великому екрані. А що стосується інших школярів, так, дійсно, це будуть і інші школярі, які є просто у командах екоактивістів в наших школах, тому ми всіх запросили. Ну і, звісно, також будуть деякі батьки, які також допомагали, підтримували своїх дітей. Так, так, так. Тому ось така в нас буде така сімейна атмосфера, я б сказала, на 850 осіб. Чи можна все ж таки потрапити ще, можливо, когось зацікавиться тематика, люди захочуть дізнатися більше про це? Так, якщо вони не школярі. Насправді в нас є декілька місць в резерві, ось, але якщо в когось є, ну звісно, ми запрошували ще людей, які близькі до екологічної тематики, але якщо в когось миколаївців є бажання, він може написати на одну із наших сторінок в соціальних мережах, тому що в нас все по квитках. Ось, ці квитки безкоштовні, звісно, але дійсно в нас всі місця по квитках, тому що цей захід проходить взагалі вперше і в Україні, і в Миколаєві, тому дуже великий ажіотаж, я вам чесно скажу. 850 місць, але вже ну, ми розуміємо, що в нас для запрошених гостей приблизно лише 20-30 місць є. Це все ж таки в нас конкурс. Так. Цікаво, хто ж буде оцінювати роботи школярів? Насправді, звісно, в нашому журі будуть і наші партнери нашого заходу, яких я називала раніше. Також ми запросили наш департамент житлово-комунального господарства, тому що вони нам дуже допомагали. І завдяки департаменту житлово-комунального господарства нас вдалося забезпечити всі наші школи контейнерами, що є дуже важливою складовою в проєкті сортування. Тому також ми їх, звісно, запросили, в нас такий тандем вже. Також ми запросили до журі, це 42 Motion, це відеопродакшн. Вони також є партнером нашого заходу, але і вони знаються дійсно на соціальній рекламі і зможуть дуже гарно її оцінити. Але і по-справжньому тут якраз дві теми – соціальна реклама і, власне, екологія. Ну, так, так. Тепер щодо екології. Щодо екології в нас є експертне журі, це в нас таки є Людмила Осипчук, вона приїздить із Києва, це є президентом Let's Do It Ukraine, це, звісно, екологічний великий рух. Також Юлія Мархель, яка є головою міжнародного руху School Recycling, який саме займається впровадженням сортування відходів на базі навчальних закладів. Також є Ксенія Ринчковська, яка є також піар-менеджером, SMM-шиком. Я знаю, що дуже багато знає такий логотип з пандочкою. Це міжнародна організація, яка... WWF, так? Так, так, WWF, саме ця організація. Так, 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 дуже, бачите, дуже гарна асоціація, звісно, всі пізнають. Вона також приїздить з Києва і буде оцінювати наші роботи, тому в нас таке досить цікаве журі. Ну, звісно, управління освіти, про яке ми вже казали, і ще декілька гостей в нас, наших партнерів, це також в нас будуть нагороджувати приз глядацьких симпатій громадська організація «Успішне місто Миколаїв», яке ця організація також дуже займається екологією, мабуть, всі бачили у соціальних мережах, і також різноманітні їх активності, тому також вони будуть в нашому експертному такому складі. Ну і, звісно, ще одна організація – це організація об'єднання бізнесменів, це платформа «Мрій-дій». Ну і ще декілька в нас є. Ну і, звісно, це наші партнери, це компанія PepsiCo, також будуть представники, які саме займаються цим напрямком в своїй компанії. Ось так. А що, і наостанок, будь ласка, розкажи, що ти очікуєш після цього конкурсу? Можливо, якось він вплине на погляди людей, будуть якісь фідбеки, має бути якась реакція? А можливо, цей конкурс стане щорічним? Насправді так. Так, Світлана, ти маєш рацію. Ми плануємо цей конкурс вже, щоб він став річним кожного року. І
Цього року, насправді, відкрию вам таємницю, ми планували цей конкурс проводити тільки для миколаївських шкіл. В принципі, ну, щоб ви розуміли, приблизно половина цих всіх наших заявок, із 150, так, 60 Миколаїв, 67 миколаївських шкіл, звісно, дуже багато з миколаївських шкіл. Але до нас почали приєднуватись з усієї України, писати, чому ви обмежили тільки Миколаївом. Тому, дійсно, виникла така потреба для того, щоб зробити конкурс всеукраїнського масштабу. Як ви бачите, ще більше половини приєдналося шкіл одразу до нашого конкурсу. Одразу в Україні, конкурсу. Миколаїві і розширяємось. Так, одразу так, перший конкурс і одразу всеукраїнський. Так, це чудовий результат, дійсно. Так. Я радий, що у нас в Україні нарешті це питання починають висвітлюватися. Дуже радий, звісно, ще окремий такий плюсик тим, що цим цікавляться школярі, так, в першу чергу, не тільки дорослі люди, а що підростаюче покоління, воно буде дбати про екологію, у нас вже є чудові приклади. Аню, дякуємо, що робите такі проекти, дякуємо, що завітала до нас у студію. Що ж, нагадай, будь ласка, ще раз наостанок, коли і де відбудеться концерт? Конкурс наш відбудеться вже завтра, 4 квітня о 15:00 на базі концерт холу «Юність». Тому чекаємо всіх зацікавлених осіб, але нагадую, що потрібно написати на наших сторінках у соціальних мережах. Це або School Recycling World, це одна сторінка, або My Eco City. Напишіть, будь ласка, у приватні повідомлення та, звісно, отримуєте свої квиточки на цей захід. Так, ну що, друзі, саме там ми завтра з вами і зустрінемось.